Друге, у нас мирна хода. Друге, ми нічого, гуляємо. Ми, ребята, правильно. Я нічого не... Третє, ми нічого не порушуємо. Четверте, навіть право дорожнього руху. Тому я не бачу ніяких підстав для нашого затримання. Гальце нам посунути наші конституційні права та свободи. Перше, право вільного пересування. І друге, просто хочуть нас затримати на підставі начебто якихось правопорушень, які наші громадяни не створювали. Зараз у нас відбувається така гра, як називається «Козацькі забави». Ми з Революційної Січі, з Євромайдану. Зараз ми направлялися по нашому маршруту, просто прямували собі, мирно, нікого не чіпаючи. І до нас під'їхала репресивна каральна машина нинішньої цієї влади під названням спецпідрозділ «Бірку». Вони було багато грошей, щоб оградитися від людей, а вони зробили таку тарифну систему в своїх ресторанах. От зараз в цьому ресторані він належить Голубченку. Це є той, хто нині виконує обов'язки Попова. Голубченко тут любить вечеряти, тут люблять вечеряти його наближені з фракції Черновецького. Але вони лишаються. Останній шанс. Голубченку, ганьба! Голубченку, ганьба! Підтягнулося чоловік 300-400, вони сповнені святкового настрою і мають рішучі наміри привітати ще кількох можновладців олігархів, які не дотримуються українських традицій, а займаються обдиранням українців. От. Я думаю, що і цей ресторан, до речі, який належить Голубченку, так само, як і багато інших закладів, які в місті Києві, вони не зовсім законно були побудовані. Що хочемо загадати? Таке слово!